Багато хто з українців міг бачити у своїй оселі це досить страхітливе створіння з велетенською кількістю лап, від вигляду якого у багатьох людей починають бігати по шкірі мурахи. Що це за тварина та чи є вона небезпечною для людини, ми розкажемо в цьому відео. Назва цієї багатоніжки – мухоловка звичайна. Вона розповсюджена у країнах зі спекотним кліматом, а також на території України, де досить часто зустрічається в людських оселях, особливо в північних районах України. Мухоловка має зовнішній скелет, який складається з хітину та склеротинії. Її сплюснуте тіло розділене на 15 сегментів, кожен з яких має пару ніг. Остання пара ніг мухоловки найдовша і схожа на вусики. Тому не завжди можна одразу визначити, де у багатоніжки голова, а де кінець її тіла. Мухоловка має жовтувате забарвлення. Вздовж її тулуба проходять темні смуги, які також є на ногах. Виростає така багатоніжка до 6 см завдовжки. Цікаво, що новонароджені мухоловки мають лише 4 пари ніг. І з кожною линькою вони отримують нову пару ніг. Через 5 линьок кількість ніг збільшується до 15 пар. Мухоловка звичайна веде активність і вдень, і вночі. У порівнянні з іншими багатоніжками вона переміщується дуже швидко, розвиваючи швидкість до 40 см на секунду. Під час руху вона піднімає тулуб на довгих ногах. У цієї багатоніжки відмінний зір, що за її швидкості робить її чудовим мисливцем. Полює мухоловка, як уже зрозуміло з її назви, на мух, а також на тарганів, термітів, павуків, лусочниць, бліх, міль та інших дрібних членистоногих. Мухоловки вбивають свою здобич шляхом впорскування отрути. Саме через наявність в оселях великої кількості потенційної їжі, мухоловки заповзають у квартири і селяться там у вологих місцях – ваннах, туалетах та підвалах. Мухоловки не агресивні, проте отруйні і можуть вкусити у випадку самозахисту. Але в більшості випадків прокусити шкіру людини вона не зможе. Якщо ж це трапляється, то укус цієї багатоніжки за відчуттями нагадує укус бджоли. Отрута мухоловки може викликати почервоніння, а місце укусу набрякнути. Тим не менш, серйозної небезпеки для людей та домашніх тварин ця страхітлива на перший погляд багатоніжка не являє. Скоріш навпаки, вона приносить користь, адже полює на домашніх паразитів і є справжнім захисником оселі від різного роду небажаних комах. Саме тому при зустрічі з цією багатоніжкою рекомендують її не чіпати, адже ця тварина є своєрідним санітаром будинку, який вона самостійно залишає після того, як там закінчується її потенційна їжа. Друзі, а чи зустрічали ви у своїх оселях мухоловку? Якщо так, то опишіть у коментарях свої перші враження від знайомства з цим створінням. Ну і звісно ж, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник та підписатися на патріотичний україномовний YouTube-канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!